Контррозвідники СБУ накрили російську агентурну мережу на Херсонщині. Її очолював колишній співробітник регіонального управління Служби безпеки, передає прес-служба СБУ. За завданням ФСБ резидент створив розгалужену мережу інформаторів. Серед них були службовці СБУ, місцеві прокурори, поліцейські, надзвичайники та колишні посадовці обласної адміністрації Херсонщини. Встановленої московського куратора агентурної мережі – це кадровий офіцер ФСБ Віталій Король, який, за даними СБУ, спеціалізується на Україні. Москву цікавила таємна інформація про особовий склад українських спецслужб, військових, правоохоронців та місцеву владу. За це резидент діставав з Москви щомісячну платню. В нього знайшли значні суми в доларах, євро та, звісно, в російських рублях. Також вилучено електроніку та російську символіку. Затриманому резиденту оголошено підозру у державній зраді. Оперативники та слідчі СБУ задокументували численні факти збору та передачі інформації через заздалегідь відпрацьовані ФСБ закриті канали електронного зв'язку. Російську службу цікавила інформація з обмеженим доступом, яка стосувалася діяльності та особового складу регіонального управління СБУ. Також їх цікавили дані про регіональні правоохоронні структури, військові підрозділи та органи місцевого самоврядування. Стосовно інших членів мережі тривають невідкладні слідчі дії. За результатами цих дій будуть прийняті відповідні процесуальні рішення.